слідуючі питання. Ми говорили про те, що тварини дуже відрізняються, тому що вони пристосувались до різних умов, так? Говорили ми про таке. А тепер подивіться на ці малюнки і скажіть, чи всі тут тварини сильно відрізняються, чи деякі між собою схожі? Ну, олень з конем схожі. Так, олень схожий з конем, так? Ще. А що тут за риба зверху? Зверху це Щука в'юн. із соном. То в'юн. В'юн. А, з в'юном схожі теж. Так, щука з в'юном, добре. А кріт і землерійка? Тим, що вони теж сліпі і носаті. Так, в них, дивіться, носики схожі, шерсть теж Так. дуже схожа, шерстяний покрив, гляньте. Теж такий дуже густий. Густий, короткий, цупкий. Так, очей і вушей фактично немає, так? Значить, ви бачите, да, що хоча тварини всі пристосувались до різних умов, але деякі пристосувались до схожих умов і схожим чином. І тому, щоб можна було об'єднати їх отакими групами, значить, їх об'єднали за цим пристосуванням до того, в яких умовах вони живуть. Значить, відповідно виділили, ви можете собі навіть записати, що є окремо водне середовище життя, і, відповідно, тварини, які пристосувалися до водного середовища життя, будуть між собою чимось схожі, так? Ну, ось, наприклад, в'юн і щука. Вони різні. В'юн може звиватися, як змія. Щука так не може. Але при цьому вони і схожі між собою, так? Ґрунтове середовище життя, так? Знову ж таки, тваринки в нас землерійка, кріт. Вони, звичайно, кожен по-своєму відрізняється, але у них є схожі ознаки, тому що вони пристосувалися до ґрунтового середовища життя. Весь час живуть в ґрунті. І наземно-повітряне середовище життя. Таким чином виділяють 3 середовища життя. Такі всіх, виходить, живі організми поділяють на оці 3 групи. А птахи відносяться до наземно-повітряних? Так, повністю повітряного середовища немає, тому що немає жодного живого організму, який би жив тільки в повітрі. І птахи, і комахи, Да. вони все одно мусять... Живуть на землі. Вони все одно мусять сісти на землю. Вони літають, але вони потім сідають на землю. Відповідно, через те виділяють оце наземно-повітряне. Це ті тваринки, які ходять по поверхні землі, живуть на поверхні землі. По суті, теж, якщо взяти навіть коня і оленя, бо не можна сказати, що вони просто в наземному, так? Тому що вони знаходяться і в повітряному просторі, так? І контактують з землею. Ось через те ось таке середовище. І ми про нього так детально поговорили, і сьогодні ми саме його і будемо розглядати. І так, пристосування до наземно-повітряного середовища життя. Так? Почнемо. Значить, можете записати собі. І тако ми просто в 3 словах напишемо, які особливості наземно-повітряного середовища. Значить, перше, що ви повинні записати для наземно-повітряного середовища, властиве коливання температур. Ми з вами говорили, як різні тварини і рослини пристосовуються до різних температур. Ми про це говорили вже, здається, да? Але Да. у наземно-повітряному середовищі не просто різні температури в різних місцях, а вони ще й можуть сильно змінюватися. Так? Тобто, якщо ми візьмемо воду, так, то вода не сильно прогрівається, не сильно змінюється. Особливо, якщо ми візьмемо океан, так, велику товщу води, то тільки прогрівається тільки верхній шар води. А всередині води вода весь час... З самого низу.
Да, із Саме самого коли низу, да. всередині, да, на дні, там завжди приблизно одна й та сама температура. Вона не сильно змінюється. Сильно змінюється тільки температура самого вершечка води. Так? Значить, в ґрунті так само весь час приблизно коливає одна і та сама температура тримається. Нема великих перепадів, тому що земля ось такий створює шар, який взимку не пропускає холод, а влітку спеку глибоко не пропускає. І тому там в інших середовищах нема таких сильних коливань температур, які є в наземно-повітряному. Відповідно, всім живим організмам, які живуть у наземно-повітряному середовищі, їм потрібно пристосовуватися до зміни температур, так? До сильної зміни температур. І ви можете мені вже сказати, які ми розглядали такі пристосування. Пам'ятаєте, що роблять дерева, коли змінюється погода? Вони скидають свої листя. Так, по суті, це теж Да. пристосування до зміни температури. Так? Наступає холод, мороз, листя пожовтіло, опало. Так? Все, Да. дерево законсервувалося для зими, а потім настало тепло, весна, воно знов. Ви це вже Мгм. знаєте. А ось зараз я вам вкинула ще одне цікаве дерево. Це картинка на фоні. Бачите, називається ліс без тіні. Зверніть увагу, це ліс, тут густий ліс, і подивіться на землю, там видно сонячні плями, так? Як так виходить, що в лісі дерев стільки світла? Справа в тому, що є таке дерево евкаліпт, у якого є особлива властивість. Коли спекотньо, так сильно світить сонце, воно повертає свої листочки. Ось бачите, там знизу в куточку, які в нього листочки, такі довгі. Довгі, тонкі. Воно повертає листочок так, щоб листочок був до сонця боком, ребром. Так? Щоб на поверхню листочка сонце не світило. І таким чином виходить дуже мала тінь, тому що листочки всі повернуті боком до сонця. Ну, це все одно, що ви візьмете аркуш паперу ось зараз, і навпроти сонця поставити його ось так тоненьким боком, собі подивитесь, яка тінь буде від листочка, так? Отак само і евкаліпт робить. Він повертає листочок, щоб на нього не попадало багато сонця. Чому так він робить? Тому що він живе в посушливих і спекотних районах в Австралії. Там мало води. І щоб з листочка не випаровувалась зайва вода, він таким чином захищається. Повертається на бік. Так, а як захищаються інші живі організми від спеки? Водой. Собака, видимо, этого. А зачем собака высовывает языка? От, по тій самій причині, по якій людина пітніє. Люди пітніють, бачите, он витирає чоло чоловік, так? Да. Значить, ми пітніємо для того, щоб нам не перегрітися. Коли ми пітніємо, тепло, яке на нас світить, воно тратиться на те, щоб висохнули ми, так? І виходить, не нагрівається наше тіло. Наше тіло не гріється, поки висихає піт. І через те наш організм так захищається. Ну, а в собака, вона покрита шерстю, вона не може пітніти. Тому вона вивалює язика. Да, з язика випаровується слина і теж остигає тіло собаки. Ну, тому що тепло йде на те, щоб випаровувалася слина, а не на те, щоб нагрівалася собака. Ось через те так робить собака. Бачите, це аналог того, що ми пітніємо. Це захист від спекотних температур, так? Від високих, від того, що раптово стає спекотньо. Ну, а про холод ми говорили, про те, що опадає листя. Ну, а якщо наступає зима, ви знаєте, якщо взяти ту саму собаку, на ній виростає підшерсток, знаєте? Такий кучерява така шерсть. А потім вона весною починає лізти, і з собаки шерсть сиплеться. Оце захист від холоду. Тобто пристосовується до того, що температура не постійно не однакова. Ідемо далі. Освітленість. Так само, як тепло не проникає глибоко в воду і глибоко в землю, так само і світло глибоко в воду і глибоко в землю не проникає. В нас, а в наземно-повітряному середовищі світло є весь час. І всі живі організми пристосувалися до світла. І ось у вас зараз дві рослинки. Що ви про них знаєте, як вони до світла пристосувалися?
Ну, ось ця велика рослинка одна, що на картині, це хто? Соняшник, ну я нічого про нього не знаю. Соняшник, що він робить? Чого його назвали соняшником? Тому що він похожий на він сонце. жовтий, як сонце. Так, він схожий на сонце, і він за сонцем повертається. Да, він це свою типа- квітку повертає за сонцем. Коли росте, щоб на нього весь час світило сонечко, щоб добре дозрівало насіння. В нього є такий механізм. Він веде за сонцем, повертається. Ну, а на іншій картинці які рослини? Горський. Сніжники вроді би ж. Так, підсніжники, вони самі. Підсніжники, вони теж дуже люблять сонечко, але при цьому ростуть у лісі. Пам'ятаєте, ми говорили, в лісі ростуть ті, які тіньовитривалі, а в полі ті, що люблять сонце, так? Чому ж підсніжник може рости Да. в лісі, якщо він любить сонечко? Як він там отримує світло? Ну, бачите, що він на сонечку? Видно це на картинці, так? Що на підсніжники світить сонечко, а й видно дерева. Теж видно, що дерева, Так. він в лісі. Чому ж на нього світить сонечко? Ну, коли підсніжник цвіте? Воно кричить на дерев, щоб ті падали. Ні. Коли цвіте підсніжник? Ну, пригадуйте. Зимою, коли Весною. холодно. Так, ну не зимою, а на початку. Весною, коли ще, Да-да-да. того, ще сніг не розстав. В цей момент на деревах листя є? Нема. А, я Немає. поняв. А коли вже на них появляється, їм вже не треба. Да. Вони вже виросли. Да, підсніжник уже відцвів, коли розпускається листя на деревах, уже підсніжник відцвів. І пам'ятаєте, ми говорили, коли він відцвітає, ця наземна частинка пропадає, а корінь, цибулинка в землі чекає наступної весни. Ось таким чином він пристосувався. Йому через те ліс не заважає, не створює тіні. Так. Ще, оскільки освітленість важливий факт, то у живих організмів, які є у всіх, зверніть увагу, в них всіх є великі такі органи, очі. Ну, згадайте крота, на якого ми дивилися. Є в нього очі. Ні. Ну, вони дуже-дуже-дуже масенькі. Вони йому не потрібні, тому що він в темряві живе, правильно? Кажуть, сліпий як кріт, так? А тепер у нас же ж в наземно-повітряному середовищі світло є. Відповідно, є очі у живих організмів. Бачите? При тому зверніть увагу, ось у нас знизу яструб, да? Хижа пташка. Яструб, в нього очі, якби в людей були такі очі, як у яструба завбільшки, то вони були б завбільшки за апельсин. Ого. Представляєте собі в себе на обличчі таке око, як апельсин? Такі настільки великі. Чому вони в нього настільки великі? Ну, тому що він полює з Тому що висоти. він літає і, ну да. Йому потрібно добре бачити, а полює він на дуже маленьких тваринок. Так? На мусор, курку. Так, мишка, курочка і так далі. Кролик, якщо маленький. То йому потрібні дуже великі очі, щоб добре бачити з висоти. А літає він дуже високо. Так? Піднімається на велику висоту. А тепер подивіться на очі інших двох істот. Чим відрізняються? У баранчика очі чим відрізняються? Тим, що вони по бокам, Так. А у пуми? ну вони спереді. Вони спереді. Завжди, запам'ятайте, у хижаків очі спрямовані вперед. Тому що вони полюють, і їм потрібно дивитися вперед на свою жертву. А у травоїдних тварин очі збоку, щоб Оскільки дивитися... вони їдять, напевно, щоб цього дивитись не в траву, а по бокам. Да, Хто щоб, там підходить. да, щоб дивитися, чи не нападає хижак. Правильно, в них так спроблено. І зверніть увагу, у барана в нього навіть зіниці такі горизонтальні, бачите? Як смужечки дві чорні. Не точечки чорні, так як у нас, а смужечки. Це ще, щоб збільшити ще більше ось цей кругозор довкола себе, коли він пасеться. Ось така ось особливість з очами. Ну і останнє, що виділяється, ви, до речі, записали, да? Зміна температур, освітленість
і рух. Так, специфіка руху у наземно-повітряному середовищі. Так, як же пристосовується до того, щоб рухатися в наземно-повітряному середовищі? Ну, одне пристосування ми вже дивилися на минулому уроці. Пам'ятаєте кульбабу? Що Да. вона робить, щоб рухатися? Ну, що в неї утворюється? А, Ці штуки, які літають. Да, цей пух, парашутики, ну як їх Парашутики. вже назвати, да. Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, чи впізнаєте ви цю рослинку, що знизу лежить така засохша? Да, я їх не люблю. А це особливо, коли вліз в неї і потім вибираєш. Так, рослина ця зветься череда, а в народі на неї кажуть вовчок. Ось у неї ті насінинки мають такі гострі шипчики, які ціпляються за все, що проходить поруч. За будь-яку живу істоту. Чіпляються, а потім осипаються, коли ця істота десь буде йти, чухатись і так далі. І таким чином рослина теж розсівається. Так? І ще один цікавий представник рослинок, які дуже піклуються, щоб захватити побільшу територію. У вас на картинці це скажений огірок. Саме так він зветься, скажений огірок. Що це дідіс вийшов? Він злякався скаженого огірка. Може, інтернет зник. І так, скажений огірок, його специфіка в тому полягає, що він вистрілює насінинами. Коли він дозріває, він різко репається і насінини вилітають, вистрілюють, розлітаються на кілька метрів від цього вистрілу. Саме через те його і звуть скаженим. Так само насінням вистрілює матіола, про яку ми говорили на минулому уроці. Пам'ятаєте? В неї теж стручки такі, що коли вони дозрівають, вони різко вигинаються і насіння розсівається, вистрілює на далеку відстань. Тому важко з цих рослин збирати насіння. Потрібно його збирати ще, коли воно трошечки не дозріло, і досушувати вже штучно, тому що інакше воно вистрелить і ви його не зберете. Так, наступний ми ще маємо поговорити про те, як рухаються не рослини, а тварини. Які вони? Це гепард. Гепард. Його відрізнити можна по цих лініях. Бачите, як хто сльози течуть чорні з очей. Оце така специфічна смужка чорна на мордочці, да, на писку. Це ознака гепарда, яким його легко відрізнити. Гепард є найшвидшою сухопутною тваринкою. Да. Він дуже-дуже швидко бігає. І все в нього є для того, щоб швидко бігати. І одна із особливостей зараз перед самим вашим, на самому передньому плані. Подивіться на його лапку. Що в нього є на лапці? Кіхтики. Ви знаєте, що у всіх котиків є кіхтики, да? Але у котика кіхтики висовуються і втягуються. Так? Вони, коли ловлять здобич, кіхтики висовуються, цапнули мишку і все. З'їли мишку, кіхті втягнулися. Лізуть на дерево, кіхтики висунулися, втягнулися. Так? А у гепарда кіхті не втягуються. Це представник кошачий, в якого не втягуються кіхті. Чому вони в нього не втягуються? Тому що для того, щоб бігти, йому потрібно цеплятися за землю весь час. Через те в нього кіхті, так як у собаки, не втягуються. І ви, в кого собака там є, підіть її, почухайте, хай вона на вас пострибає кіхтиками своїми, ви повідчуєте кіхті на лапках. Це для того, щоб бігти. Щоб добре бігати, добре відштовхуватися від землі. Так, що є в цього прекрасного створіння, щоб добре рухатися? Ну? Хто на картинці? Зайці, він пригає. Так, зайчик і пригає. Щоб пригати, в нього що є? Така велика лапа. Да, велика задня лапа для стрибків. Зовсім інша конструкція, бачите, да? Ніжки. І ніж була щойно в гепарда того ж, да? Тому що він пристосований до стрибків. В нього задні лапи набагато довші, ніж за передні,
щоб відштовхуватись добре від землі. Так. Ще одна істотка, яка бігає. Що є в неї, щоб бігати? Мушки. Так, у неї на ногах є. Ну, казали вже. Мушки. А, копита. Копита. В зебри, ну не тільки в зебри, зрозуміло, що в коня і оленя, якого ми розглядали на першому слайді, і ще багато інших тваринок мають копита. Так? Копита, так само, як і кігті, да, вони пристосовані для бігу. Але кігті вони для того, щоб зціплятися, копито воно для того, щоб захищати ногу, коли вона біжить. Так? Ну і зрозуміло, що теж краще вдарятися об землю, не боятися того, що там щось буде тверде, щось буде небезпечне. Так? Ось таким чином теж покращують, захищають ніжку тваринці і допомагають їй рухатися. Коникам навіть спеціально ще й на копита набивають підкови, щоб ще краще захистити їм ніжку, а в горах на ці підкови ще й роблять шипи. Шиповані підкови. У нас є із Карпат подарунок, пам'ятаєш, Вася? Як ми були, нам подарили підкови коней на удачу. І там на цій підкові, якраз це підкова для коника, який живе в горах, і там на ній виступи такі металеві, щоб добре цеплялися з землею. Оскільки в наземно-повітряному середовищі можна не тільки ходити по поверхні землі, але й літати в повітрі, то багато тваринок до того й пристосувалися. Так? Ви бачите, тут є той самий яструб, якого ми вже бачили, так? На першому слайді. Ні, не на першому, коли про освітленість говорили. Так, це був не перший слайд. Ще когось ви тут впізнаєте? На картинках? Метелика. Метелика, дуже добре. А ще? Метелика і куни, подивіться. Ну, це саме менша пташечка. Да, найменша пташечка в світі – це Калібр? колібрі. Да. Вона не тільки відома тим, що найменша, в неї ще є унікальні властивості, вона може літати задом і замирати в повітрі, зависати. Завдяки тому, що дуже часто махає крильцями. Так, от, така її властивість. А якщо ж говорити про яструба, так, то в нього великі крила, він ніби плаває у повітрі, так, завдяки їм, ширяє отак. Але при цьому гляньте на його лапки. Бачите, спеціально Він ще... літає, вони в нього як ото два маленьких пальчика. Так. Він сідає, то в нього величезні лапи. Так, коли він сідає, в нього вони величезні, і подивіться, які в нього великі кігті. Ви бачите, що в нього пальці навіть не торкаються дерева, там, де кігті, бачите? У повітрі висять. Да. В нього дуже великі кігті, щоб хопати здобич, і через те він ходити взагалі не може.